Петро Порошенко із офіційним візитом відвідав Стамбул, аби зустрітися з президентом Туреччини Ердоганом, вищим керівництвом держави, а також обговорити низку нагальних питань, серед яких пріоритетним нині є врегулювання ситуації на Донбасі, а також звільнення усіх політичних в'язнів з території агресора. Безумовно, не лише ми з паном президентом Ердоганом, а весь світ зараз піклується про звільнення українських заручників. Це питання позавчора стояло під час наших переговорів з канцлером Німеччини Меркель. Я це буду піднімати під час візиту в Хельсінкі 7 числа, Париж 11-го. І, безумовно, ми будемо робити все можливе і не втрачаємо оптимізму, щоб і Олег Сенцов, і Сущенко, і Балух, і інші політв'язні якнайменше швидше опинилися вдома. І міжнародна підтримка тут відіграє вирішальну роль. В свою чергу президент Туреччини висловив підтримку українському уряду в прагненні повернути усіх незаконно засуджених громадян додому. Він наголосив на важливості розвитку міжнародних відносин та запевнив, що турецька сторона робитиме все задля скорішого повернення українців на батьківщину. Перш за все, я хочу сказати так, дійсно, раніше двоє політв'язнів були видані нам, після чого вони були пущені на свободу. Цього разу ми отримали більш довгий список, який ми одразу негайно ж передали російській стороні. І я бажаю, щоб ми слідкували за цим процесом і були успішні в його вирішенні. Серед іншого, під час свого дводенного візиту Петро Порошенко найбільшов увагою і релігійні питання. У Стамбулі президент України та Вселенський патріарх Варфоломій підписали угоду про створення незалежної української церкви. Тож відтепер Україна та Вселенський патріархат співпрацюватимуть в цьому питанні, а новій церкві, яка постане після об'єднавчого собору, буде обрано предстоятеля з-поміж ієрархів трьох гілок українського православ'я. Зі свого боку, Вселенський патріарх Варфоломій підкреслив, що цей історичний момент є важливим як для України, так і для православ'я в цілому. Тільки що ми підписали договір співпраці між Вселенським патріархатом і Україною. І цей договір допоможе прискорити надання автокефалії православній церкві в Україні. Це право мати автокефальну церкву, яку ви, і це бажання, яке ви мали багато років, здійснюється у ці дні. І це є ваше право. Так як це право мали інші народи Балкан, які отримали автокефалію від матері церкви. Це є виключно право матері церкви дарувати автокефалію, коли вона вважає за доцільне, коли всі умови готові для цього процесу, і це все дозріло. Об'єктив, 27 канал. 5 листопада правоохоронці та надзвичайники Дніпропетровщини підбили підсумки чергового робочого тижня. Загалом останні 7 днів для представників ДСНС виявилися досить насиченими. Адже на теперішній час в області зберігається прикра тенденція до збільшення загорянь в приватних домоволодіннях через необережне поводження із обігріваючими приладами. Зокрема, за словами рятувальників, 3 листопада в одній з багатоповерхівок міста Дніпро по вулиці Робочій сталося велике займання, в результаті чого загинуло 3 осіб. Наслідок цієї події загинув чоловік, батько цієї родини, 1985 року народження, його дружина, жінка, 1980 року народження, один з дітей, це хлопчик віком 2016 року народження, і одна дитина була врятована підрозділами ДСНС і направлена в лікувальний заклад, це хлопчик 2014 року народження. Ймовірно, причиною пожежі стало займання в одному з електропобутових приборів. Попередньо це міг стати роутер. Наразі правоохоронці з'ясовують остаточні причини. Щодо інших викликів, то за словами рятувальників, їх робочий тиждень супроводжувався також значною кількістю виїздів на пожежі та ліквідацією вибухонебезпечних предметів. Загалом у нас за тиждень 120 пожеж, із них 43 – це житловий сектор. Під час надання допомоги населенню 72 рази рятувальники виїжджали, було врятовано 16 осіб, з яких 3 дітей. І також протягом тижня виявлено та знешкоджено 31 одиницю застарілих вибухонебезпечних предметів. В свою чергу для правоохоронців останні 7 днів видалися не менш напруженими. Під час чергування поліцейські відпрацювали понад 3 тисячі викликів, більшість з яких стосувалися сімейних сварок, дрібного хуліганства, а також виникнення дорожньо-транспортних пригод. Склалася з аваріями така ситуація. ДТП відбулося
Без потерпілих 63 випадки і з потерпілими 24 випадки було. Також поліцейські зафіксували 41 випадок дрібного хуліганства та 194 порушень правил громадського порядку. Тож у зв'язку із ситуацією, що склалася, правоохоронці та надзвичайники області закликали громадян бути пильними під час користування побутовими приладами, дотримуватися правил поведінки в громадських місцях, а водіїв утриматися від кермування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Об'єктив, 27 канал. На Дніпропетровщині податківці припинили незаконну діяльність двох автозаправних станцій. На АЗС без жодних дозвільних документів продавали зріджений газ. Правоохоронці встановили, що ці паливні станції реалізовували на території міста пальне невідомого походження. Проте, згідно з чинним законодавством, заправки з газовими балонами не можуть працювати на території населених пунктів. Адже через високу вибухонебезпечність сусідство з такими станціями є безпосередньою загрозою для життя та здоров'я містян. Вилучено та демонтовано дві газові автозаправочні станції зі всім обладнанням та передано на відповідальне зберігання до відповідного підприємства. Сума вилученого майна складає біля 1 мільйона гривень. Об'єктив, 27 канал. У місті Синельниково вперше за три десятиріччя школярі отримуватимуть знання в теплих умовах. Нарешті більше 400 учнів школи номер 7 вивчатимуть основи фізики, хімії та математики у геть новому осередку знань. Адже реконструкція закладу майже завершилась. Працювати стало надзвичайно комфортно. Тобто не можна взагалі порівняти приміщення мого класу, яке було до початку ремонту, яке воно зараз на даний час. Тому надзвичайно задоволені ми, батьки, учні. Всі перебуваємо просто в захваті. У школі вже давно назрівала необхідність капремонту. За час свого функціонування будівля встигла геть зноситися. Та й похмурий сірий вигляд школи не викликав захвату. Нині установу утеплили, розфарбували дивовижні кольори, замінили вікна та двері. Всередині облаштували сучасні кабінети з багатофункціональним обладнанням та навіть ресурсну кімнату з медіатекою. Школярі поділились своїми враженнями від оновлення освітнього закладу. Я в захваті від нашої школи. Дуже яскраві кольори, дуже комфортне навчання, парти дуже гарні. Взагалі школа дуже змінилась за цей час і дуже приємно тут знаходитись тепер. Помінялася ще школа, стала дуже красива, дуже яркі класи, кабінети. Так непривично, вона сучасна дуже стала і дуже подобається. Крім того, у навчальному закладі реконструювали дві спортивні зали, завдяки чому в них також тренуватимуться вихованці синельниківських спортивних секцій. Наразі ремонтники оздоблюють приміщення бібліотеки та роздягалень для фізкультури. На черзі – реконструкція шкільних майстерень та стадіону. Для того, аби учні повсякчас займалися спортом, біля школи облаштують волейбольні і футбольні майданчики та навіть воркаут-зону. Об'єктив, 27 канал. На Дніпропетровщині триває поступове закриття цьогорічного сезону навігації. Тож вже найближчим часом власники маломірних суден не матимуть права курсувати навколишніми водоймами. Хочу звернути увагу на те, що температура води з кожним днем понижається. І зараз, наприклад, температура води у Дніпрі не перевищує 8-9 градусів. Якщо людина попадає в таких умовах за борт, фактично жити їй залишається 15 хвилин. Тобто заборона навігації – це ще і зберігання життя багатьох рибалок-аматорів і спортсменів. І хочеться звернутися до всіх рибалок. Не порушуйте законодавство. Мало того, що великі штрафи, так і треба зберегти своє життя для того, щоб риболовлю продовжувати, наприклад, взимку. Окрім того, експерти звернули увагу рибалок на те, що вже починаючи з 1 листопада на території області діє заборона на вилов риби у зимувальних ямах. Листопада був об'явлений перелік зимувальних ям на Дніпрі і на річках. І фактично, якщо люди зараз виходять на човнах до закриття навігації, 80%, що вони будуть рибалити, ловити судака чи іншу рибу саме на зимувальних ямах. Тобто заборона навігації – це ще додатковий шанс зберегти рибу на зимувальних ямах. Отже, вже наприкінці листопада буде остаточно завершено сезон навігації. Тож власники суден до наступної весни не матимуть права курсувати навколишніми водоймами. Я думаю, обласна державна адміністрація, згідно свого розпорядження, закриє навігацію по Нижньому Дніпру. Іменно по Дніпропетровській області. Наше управління охватує 7 областей в Україні, тому роботи у нас багато. Зараз набираємо штат. В принципі, вкратце, для судовладельців в період закриття навігації вихід на воду запрещен.
За это, соответственно, они могут понести определенные наказания согласно закону. Об'єктив, 27 канал. У Дніпрі презентували незвичний музичний інструмент. Побачити скрипку із суцільного скла дніпря не змогли на власні очі. Її на розсуд поціновувачів мистецтва представив відомий український скрипаль. Повністю прозора скрипка є унікальним інструментом та має незвичне звучання. Він, я вже показував, світиться. Він не просто світиться, він реагує динамічно на динаміку виконання. Тобто там стоять якісь такі датчики, які в залежності від того, наскільки я активно граю, чи мелодійно, чи штрихово, він от по-своєму так реагує. Ну, одним словом, іде такий от цікавий шоу-елемент в програмі. Дивоскрипку вдалося створити ще одному українцю протягом року експериментів зі склом. Тож і не дивно, що такий вибагливий інструмент потребував унікальної музичної композиції, яка повністю передавала б екстравагантне звучання. Її під незвичну скрипку музикант написав самостійно. Дуже важкий технологічно, як мені пояснював майстер, процес виготовлення такого інструменту. І це перший в Україні. І він тим мене, і, як то кажуть, підкупив, коли позвонив перед туром і сказав, що в мене от є така скрипка, я би хотів, щоб ви на ній пограли перед публікою. Ну, а в нас якраз був початок другого всеукраїнського туру, я погодився, і мало того, я написав для неї спеціально спочатку одну композицію, зараз вже другу. Ви будете мати змогу почути це на концерті, це досить видовищний інструмент. Єдину в своєму роді скрипку вже змогли побачити та почути мешканці Луцька та Рівного. І от нарешті дніпряни зможуть насолодитись звучанням ексцентричного інструменту у стінах театру драми та комедії наприкінці листопада. Об'єктив, 27 канал. Дніпряни зустрілись із відомим українським мандрівником. В місті відбулась творча зустріч із популярним телеведучим Дмитром Комаровим. Зірка телебачення поділилася із містянами власними спогадами про різноманітні і дивовижні країни та презентувала свою нову ексклюзивну програму. Невідомі факти, фото та відео з мандрівки Бразилією. У нас немає сценарію, у нас нету заготовок каких-то. У нас єдине, що підготовлено, це ексклюзивне відео і фото, яке ще не було в ефірі, або те, що навіть ніколи не попаде в ефір, тому що самые иногда яркие моменты подготовительные, они за кадром остаются, то есть не попадают в программу. Здесь, в этом зале, можно увидеть то, чего не будет в эфире. И я расскажу то, что я просто не смогу рассказать с телеэкрана. Ведучий розповів про найбільш яскраві, але водночас складні моменти своїх подорожей та навіть здивував містян майбутніми творчими проектами. Водночас початківцям-мандрівникам зірка екрану порадив не їхати до Бразилії через досить небезпечну та криміногенну ситуацію в країні. Начинаючому путешественнику я, прежде всего, посоветовал бы путешествовать, тому що у нас, у большинства из нас, я тоже этот этап проходил когда-то давно, есть фобия и страх сделать этот первый шаг. Почему самые популярные туры в Египет и в Турцию по системе все включено? Ну, во-первых, конечно, прежде всего, экономическая причина, да, потому что можно зайти в вагон уходящего поезда, успеть, и взять дешево. Скажу больше, можно взять дешевле себестоимости путешествия. И я действительно, несмотря на то, что сторонник самостоятельных путешествий, я рекомендую подписываться на странички больших турагентств и следить за промо-компаниями, за какими-то скидками. На зустріч із талановитим ведучим завітали більше тисячі його шанувальників. Під час творчого вечора мандрівник розповів дніпрянам про відомий карнавал у Ріо-де-Жанейро та спілкування з місцевими племенами. Крім того, Дмитро поділився із дніпрянами тим, як випробував на собі жаб'ячу отруту, відвар місцевого шамана та скуштував червонокнижну рибу. Дехто з городян і самі з захватом поділились цікавими розповідями про власні відвідини Бразилії. В основному були карнавал. Ну, как бы наша основная была цель поездки – это карнавал в Рио-де-Жанейро. Мы посмотрели водопады Игуасу, были в Рио и в Сан-Паулу. В Сан-Паулу большой крупный мегаполис. Узнали, что будет встреча с Дмитрием Комаровым. Как только появилась эта новость, сразу зарегистрировались. Ну, очень интересно узнать то, что он расскажет. Смотрели его программы, передачи. И поскольку он говорил в своих интервью, что будет показывать то, что не вошло в телеэфир, то, конечно, очень интересно сюда попасть. Объектив, 27 канал.